Ми знаходимося у спортивному комплексі «Палац спорту» у Тернополі. У залі два ринги. Один із них для молодших учасників змагань, інший – для старших. На рингу двоє спортсменів – Юрій Арапетян з Рівного і Назар Воропець з Тернополя. Вони змагаються у ваговій категорії 45+. Перемогу здобуває Юрій Арапетян. Хлопець розповідає, кікбоксингом займається 5 років. Вперше на тренування його привів батько. Я готувався дуже довго, мені сподобався цей поєдинок, і виграє я завжди сильніший. Я бив багато лоу, а лоу – це по дволочком бив. І я виграв його нокдауном. У ваговій категорії до 67 кілограмів змагаються тернополяни Володимир Чулик і Віталій Беляк. Вікова категорія спортсменів 18+. Перемагає Віталій Беляк. Тренувався, упорні тренування. Якщо нічого не будеш робити, нічого не вийде. Перші мої змагання, перші і не останні. Спортсмени Артем Сварин з Тернополя і Євген Аулов з міста Рівне змагаються у ваговій категорії до 30 кілограмів. Перемагає Євген Аулов. Змагання були важкими, тому що мій противник був чемпіон України та чемпіон Європи. До змагання я готувався в залі з тренерами. Я переміг завдяки своїм тренерам та своїм батькам. Ці змагання проводять для того, щоб відібрати спортсменів, які представлятимуть Тернопільську область на чемпіонатах вищого рівня, повідомив співорганізатор Євген Степанов. Також розповів про те, як відбувається оцінювання. Оцінювання відбувається згідно правил іску. Тобто забезпечується головним суддєю і боковими суддями. Після кожного раунду бокові судді здають кваліфікаційні записки, де вказують бали, які набрали спортсмени червоного чи синього вугла. Потім це все розглядається головним суддєю, приймається рішення згідно тих записок, віддається раунд одному чи другому, і потім по ітогу всіх раундів, які проходять, призначається переможець змагань. Завершиться чемпіонат 12 травня. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.